Вечір добрий, шановні телеглядачі. Ви дивитесь новини на Суспільному Кропивницького. Про головні події середи, 8 липня, розповім вам я, Павло Іванов, сурдопереклад Руслана Вихівського. Сьогодні у випуску. Рятувальники ліквідовують наслідки нічного буревію у Кропивницькому. У Кропивницькому представники громадської організації просять декомунізувати об'єкти, на яких залишилася радянська символіка. Священник зі Знам'янки пече хліб за монастирським рецептом, його роздає та продає. Далі ці та інші новини детальніше. Дерева повалені на будинки, подвір'я та тротуари. Такі наслідки нічної зливи та буревію у Кропивницькому. Злива почалась о 10 вечора, тривала понад 5 годин. Без електропостачання залишились 24 населених пунктів у 9 районах області. Про це Суспільному розповів речник Кіровоградобленерго Сергій Богомільчук. Нині без електропостачання лишаються села Володимирівка, Йосипівка, Водяне і Маловодяне Петрівського району. Як долають наслідки негоди в обласному центрі, дивіться далі. Це подвір'я біля багатоповерхівки на вулиці Юрія Коваленка. Тут вночі впала вишня, розповідає двірничка. На момент зйомки о 10-й годині дерево розпиляне. Це видно з розсердя. Розсердилася. Я не можу відтягнути його. Я ж не мужчина, правда? Взять відтягнути це все. Я його витягнула з дороги, витягнула з світі. Кають ночі пиляли. Люди ходили тут. Мешканка будинку Катерина Пантелєєва каже, чула, як впало дерево. Пол 11 вийшла на балкон. О 22:30 вийшла на балкон. Був сильний вітер. Я думала, впала тополя. Мені не видно було, бо темно на вулиці. А потім десь о 11:30 чую, пиляють дерево. Але як саме не бачила, на вулицю я не виходила. Це вулиця Козакова. Тут на приватний будинок впало дерево. На момент зйомки о 12-й годині працювали рятувальники. Молнія попадає. Блискавка вдарила в дерево. О 3-й годині ночі я почула. Удар по даху, вибігла був дощ і блискавка. Дерево лежить на даху. Пиляли дерево потроху, щоб не пошкодити будинок. Якби рятувальники одразу його спиляли, будинок би сильно пошкодився. Рятувальники розпилюють гілки, щоб прибрати дерево з даху. За допомогою автолюльки з енергослужби було доставлено особовий склад на дах будинку та за допомогою бензопили було здійснено розпил гілки. Як на даний момент дерево розпиляне, загрози для життя та здоров'я громадянки відсутня. За півгодини дерево прибрали з даху. Це вулиця Соборна. Тут дерево впало на тротуар. О 15:45 тут лежать розпилені частини каштана. Продавчиня магазину одягу Ольга Лобус показує місце, де росло дерево. Розповідає, впало дерево о 10:30. Я повинна була к цьому дереву. Я мала до цього дерева ставити манекен. Якби ще 5 хвилин, воно б мене привалило. Це відбулося протягом однієї хвилини. Я вийшла о 10:30 ставити манекени. Один поставила, другий. Я закріплюю його і чую за спиною тріск. Поки я зав'язала тут, воно і впало. Дивом ніхто не постраждав. Каже, дерево на тротуарі пролежало 4 години. Потім викликали рятувальників. Олена Жикалова, Антоніна Крейтер, Роман Сташенко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький. Поліція отримала анонімне повідомлення про замінування площі Героїв Майдану у Кропивницькому. Про це Суспільному о 18:30 розповіла речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Поліцейські огородили площу обмежувальною стрічкою, щоб там не ходили люди. Приїхав кінолог із собакою, майже годину обстежували площу. Інформація про замінування не підтвердилась, сказала речниця поліції області. За повідомлення про псевдозамінування загрожує від 2 до 6 років позбавлення волі. За добу у Кіровоградській області на COVID-19 захворіла жінка з Соколівки Кропивницького району. Одужали від коронавірусу 4 кропивничан. Це дані на 9 ранку, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Усього в області на коронавірус захворіли 664 людини, найбільше у Кропивницькому – 537, одужали 570 жителів області, померли 32. Немає хворих на коронавірус у Благовіщенському, Петрівському та Світловодському районах. Понад 100 мільйонів гривень не вистачає лікарням та поліклінікам Кіровоградської області до кінця року. Про це Суспільному розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Де братимуть гроші, дізнавався Олександр Сметанко. Це Кропивницька лікарня швидкої медичної допомоги.
1 квітня її керівництво уклало 7 пакетів договорів із Національною службою здоров'я України. Це пакети хірургічного профілю, лікування інсультів, також амбулаторний прийом у травматологічному пункті і ще 3 амбулаторні пакети – це фіброгастроскопія, цистоскопія і гістероскопія гінекологічного профілю. Каже, лікарня отримала 6 мільйонів гривень. Сума, яку Національна служба здоров'я України виділила з 1 квітня, дорівнює тій сумі, яку ми отримали від держави до 31 травня цього року. Вона ні збільшилася, ні зменшилася. За словами директора, цих грошей вистачає на своєчасну виплату зарплат, поточні ремонти та утримання лікарні, забезпечення пацієнтів ліками українського виробництва та їхнє харчування. Розповідає, на що не вистачає грошей. Фінансування, яке анонсувала нам Національна служба здоров'я з 1 квітня, недостатньо для повноцінного життя нашої лікарні. Фінансування на надання невідкладної ургентної допомоги зменшилося від 30 до 70%. Це перш за все впливає на надання хірургічної допомоги нашим пацієнтам. Це інсультне відділення лікарні. За словами завідувача відділення, фінансування відбувається на рівні минулого року. Збільшення зарплат не відбулося ні у медичних сестер, ні у лікарів. Приблизно мінімалка у медсестер і санітарочок десь біля 3000 плюс-мінус. Приблизно не дуже і сильно відрізняється у лікарів. Приблизно 4-5 тисяч, 6 у кого як. Говорить, цьогоріч збільшилося навантаження на працівників згідно нових вимог Національної служби здоров'я. Ми вже осваюємо і поліклінічну роботу. Тобто кожного хворого треба виписати трижди. В паперовому варіанті, потім стаціонар, а потім поліклініку зареєструвати його. І роботи дуже багато. Тобто ми повинні займатися тільки хворими, але винуждені займатися комп'ютером цілий день. Причому і медсестри, і лікарі. Директор обласного департаменту охорони здоров'я розповідає, як і за чий рахунок фінансуватимуть медичні заклади з 1 липня. Ті, хто не отримав достатній фінансовий ресурс за рахунок повністю контрактування з Національною службою здоров'я, вони будуть дофінансовані за рахунок збільшення пакетів. Але деталі нам ще невідомі. Національна служба здоров'я, з якою була зустріч, займається порядком нарахувань. Такі заклади, які будуть мати цей контракт, вони повинні, по-перше, розробити план удосконалення свого закладу. Цей план удосконалення на сьогоднішній день, його типову форму розробляє Міністерство охорони здоров'я. З 1 липня змінюється, підвищується тариф на надання таких послуг, як екстрена медична допомога, медична допомога при гострому інфаркті міокарда і медична допомога при гострому ішемічному інсульті. Тобто з 1 липня заклади, які отримали контракт з Національною службою здоров'я, починаючи з 1 квітня, отримають додаткові угоди, в яких в них буде збільшене фінансування саме по цим трьом напрямкам. Олег Рибальченко каже, на сьогодні медичним закладам області до кінця року не вистачає понад 100 мільйонів гривень. Попередній обрахунок складав більше 200 мільйонів, не вистачало. Ми прожили буквально декілька місяців. На сьогоднішній день фінансові плани коригуються таким чином, що більше 100 мільйонів. Тобто частина грошей упорядкувалася, визначилася, в тому числі за рахунок вивільнення працівників або переміщення їх в ті пакети медичних послуг, які фінансуються за рахунок Національної служби здоров'я. З 1 жовтня все ж таки, згідно постанови, ця ситуація зміниться і заклади будуть вже отримувати не 100% фінансування за цими пакетами, а 90% за глобальними бюджетами. Відповідно, 10% вони повинні будуть заробити, надаючи медичні послуги. І ці послуги будуть обраховуватися за тарифом за прибліковий випадок. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я, за необхідності, згідно ухваленої програми обласної ради, лікарні зможуть дофінансувати з обласного бюджету. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. Площа, пам'ятник, стела, написи. Щонайменше 5 об'єктів у Кропивницькому, на яких є радянська символіка, не демонтували і не перейменували. Цим порушили закон про декомунізацію, вважає координатор громадської організації «Рух опору капітуляції» Дмитро Сінченко. За його словами, до міського голови Андрія Райковича звертався неодноразово з 2015 року, усно та письмово. Що саме підпадає під декомунізацію, розбиралась Олександра Ільченко.
Це орден Дружби народів. На площі Дружби народів у Кропивницькому знак підлягає декомунізації, вважає координатор громадської організації «Рух опору капітуляції». Цей орден був заснований на 50-річчя створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Іншого навантаження, власне, не несе. Тобто це саме орден, який символізує СРСР, символізує ту епоху, яку ми намагаємося декомунізувати. Він містить герб Радянського Союзу, серп і молот, містить напис відповідний. Воно вже давно мало б бути демонтовано звідси. Дмитро Завражний мешкає в будинку поряд. Прям вікна виходять на серпи і молоти, розумієте? Це нонсенс, тому що влада йде по шляху найменшого опору. Те, що їм було зручніше, менше туди треба ресурсів, вони типу демонтували. Але там, де треба залучати якісь інженерні потреби нашого міста, то це дуже важко. На День Конституції поряд з радянською зіркою представники руху опору капітуляції почепили державний прапор України. На цьому відео ви бачите, як це було. Тоді підготували звернення до міського голови з проханням перейменувати площу та прибрати звідси орден Дружби народів. Дружба народів яких? Це дружба народів тих, хто були окуповані Росією фактично. Тобто нашим нинішнім ворогом, з яким ми воюємо на Донбасі, який окупував наш Крим, і з яким дружби бути не може, поки все не повернеться. Офіційної відповіді ми ще не отримали. Запрошення на зустріч з Андрієм Павловичем також ми ще не отримали. Такий вигляд мають колони будівлі міської ради. Ми бачимо серпи з молотами, тобто герб Радянського Союзу, який має бути демонтований за законодавством про декомунізацію. Це сквер Слави на вулиці Соборна. Тут знаходиться ось такий пам'ятник героям, що боролися за владу рад. Від нього відходять гранітні плити, руйнуються стела. Пам'ятника борцям за радянську владу. Ну, зрозуміло, що не так. Борці за радянську владу, вони підпадають під декомунізацію. Тобто ось боєць у Будьонівці, революціонер, який здійснював жовтневий переворот, окуповував Україну у 17-му, 18-му, 21-му роках. Він тут стоїть і прославляє саме цей нібито подвиг. Він не стоїть на балансі ні в якої структури. Бюрократично його демонтувати немає жодної проблеми. Такий напис зберігся на будинку на вулиці Соборна. Слава ГОІЧЕСК робочому класу. Чому ГОІЧЕСК? Тому що частина букв вже впали. Вони і ржаві, вони не тримаються там, і від вітру вони падають на землю. Пам'ятник чекістам. Чому чекістам? Офіційна його назва насправді пам'ятник правоохоронцям. Але це маленька копія пам'ятника чекістам, який знаходиться в місті Києві. Знаходився. Він під час декомунізації в Києві був демонтований. А в нас він не демонтований, тому що є така офіційна зачіпка, що його офіційна назва в Кропивницькому не пам'ятник чекістам, а пам'ятник правоохоронцям. І його замість того, щоб демонтувати, його реставрують. Як трактувати закон про декомунізацію, розповідає адвокат Юрій Деркаченко. Він правильно називається про засудження тоталітарних режимів, комуністичного та націоналістичного. Він був прийнятий в 15-му році. Передбачена відповідальність кримінальна за розповсюдження і їхню агітацію символів тоталітарних цих режимів. Передбачає відповідальність обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на 5 років, до 5 років з конфіскацією майна. Я не вважаю, що дана символіка підпадає під кримінальний кодекс. Чому? Тому що виявити суб'єкта, який його розповсюджує або рекламує, так би мовити, виявити неможливо. Його просто потрібно ліквідувати, мати політичну силу, таким чином позбутися цієї проблеми. Ось що про декомунізацію площі Дружби народів сказав міський голова під час наради в понеділок. Це радянська символіка, і ми назву Площа Дружби народів не зачіпаємо і немає ніяких на це підстав, а сам знак в нормальному режимі прибрати, поставити флагшток або ж то переговорити з управлінням архітектури і як можна скоріше
внести пропозицію, що там повинно бути. Коли у Кропивницькому демонтують пам'ятники та інші об'єкти, які підпадають під закон про декомунізацію, знімальній групі Суспільного дізнатись не вдалося. Представник прес-служби міськради Ігор В'юн сказав, це питання не коментують. Знімальну групу запросять на демонтаж. Коли це буде, не знає. Олександра Ільченко, Роман Сташенко, Анатолій Басисти, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький. 26-річний священник зі Знам'янки пече хліб за монастирським рецептом. Міні-пекарню облаштував вдома. Хліб роздає безпритульним і велосипедом розвозить замовникам. Це 26-річний священник Вадим Безрядін. Чоловік живе у Знам'янці. О 5 ранку перед роботою випікає хліб. Піч збудував у колишньому сараї біля будинку. Пекти почав 2 тижні тому. Перед тим, як замішувати тісто, мука просіюється для того, щоб вона була наповнена повітрям, щоб був пишний, хороший хліб. Тісто ми кидаємо тільки натуральні інгредієнти. Це вода тепла, це дріжджі, це сіль, цукор, олія і все. Як говорять люди, що ваш хліб дуже невигідний. Я кажу, чому невигідний? Вони говорять, тому що магазинну буханку можна з'їсти за тиждень, можна їсти, ще й залишиться, а ваш хліб можна за один раз сісти і з'їсти. Розповідає, навчився працювати з тістом під час навчання у Київській духовній семінарії. У домашній печі готувати спочатку не виходило. Перші 6 буханок у мене згоріли. Я дуже розстроївся, склав їх у відро. Значить, ну і якось отак от вони не вийшли. Але ну, цього потрібно було, напевно, очікувати, тому що відразу нічого не відбувається. Випікається хліб півгодини, пече через день. Від 10 до 20 буханок. Робить 2 види – білий та висівковий. У мене така традиція, я завжди стараюся якийсь один хліб віддати людині якійсь або бідній, або людині якогось пенсіонеру. Я завжди так віддаю, для того, щоб, ну, мені здається, що треба якусь і добру справу робити. Це звичайний такий український хліб, сільський, значить, дрова. Ми беремо дубові, вони дуже добру температуру дають в печі, їх набагато менше треба, ніж всіх інших. Так що, ну, ось такий хліб у нас виходить, десь в районі 850-950 грамів. Ну, такий спечем хліб, а потім біжимо вже по своїм справам церковним. Сьогоднішнє життя потребує від нас якихось коштів для того, щоб прожити священнику, як і звичайній людині, тому що в багатьох є сім'ї, діти і так далі. Хлібина коштує 25 гривень. На приготування витрачає 5 годин. Ольга Проценко, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький. Такими були головні новини середи 8 липня. У студії для вас працював Павло Іванов, сурдопереклад Руслана Вихівського. Дізнавайтесь про новини регіону не лише з телевізійних випусків, а й на офіційному сайті та офіційних сторінках Суспільного Кропивницького у соціальних мережах Facebook, Telegram та Instagram. Інформаційний блок продовжить прогноз погоди. Гарного вам вечора, приємних новин, бережіть себе. Моє вітання. Ви дивитесь телеканал UA Кропивницький, а саме в ефірі прогноз погоди на 9 липня. І я його ведучий Костянтин Шутенко. Небо у цей день обіцяє бути помірно хмарним, опади не передбачаються, віятиме північно-західний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 14 до 16 градусів, вдень від 25 до 27 градусів вище нуля. По місту температура вночі становитиме 14-15 градусів, вдень від 26 до 27. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.